Оформлено звіту з лабораторних робот по дисциплінам методи та засоби дизайнерських рішень, частина 2, анімація. Йдемо на сайт spark.adobe.com, реєструємо учетну запис в облачному сервісі Adobe. Це безкоштовно. Сервіс Spark є безкоштовним сервісом для створення презентаційних матеріалів в хмарі Adobe, в хмарному сервісі. Створимо новий об'єкт, натискаючи на відповідну кнопку додавання. Оберемо в якості об'єкта створення веб-пейдж, інтернет-сторінку. Та оберемо той дизайн, який відповідає вашому настрою. Генерується інтернет-сторінка на базі обраного дизайну із бібліотеки концерну Adobe. Отримуємо наступний шаблон, де у титлі можливо встановити відповідне визначення, індивідуальне завдання по дисципліні, такий-то частина 2 анімації, та додати чия. Натиснемо на поле правою кнопкою та встановимо відповідну фото. Із бібліотеки графічних зображень, наприклад, ось таку. Далі прокрутимо скрол чуть нижче та оберемо, наприклад, Split Layers. Цієї частини створимо текстовий надпис. Лабораторно з 3ds Max 1. Та встановлюємо, наприклад, відео. Перед тим це відео необхідно, наприклад, завантажити в один з сервісів, предложених нижче. YouTube, Vimeo або Spark. Якщо це відео вже є на YouTube, наприклад, ось лабораторна робота 1А. Ось це відео. Зберегти натискаємо. Тобто поділитись, копіюємо лінк та вставляємо ось сюди. Лабораторна робота 1.1А з 3D Max та додаємо текстове поле лабораторна робота 1B. Також обираємо наступну лабораторну. Копіюємо лінк та додаємо елемент відео та вставляємо ось таким чином
Ось тут додаємо текстовий блок. Заголовок за центром вирівнюємо. Таким чином ми маємо можливість бачити в Adobe Spark наше відео. У цій частині можливо додати або зображення якесь із Adobe Free Photos, або можна поступити інакше, додати обрати лого, наприклад, цього програмного продукту, наприклад, скопіювати на робочий стіл та це зображення подгрузити за допомогою функції оплат. Анімація у 3D Max. Ну далі створюємо наступний текстовий блок. Для наступних робот. Центруємо. Збільшуємо. Далі цей звіт необхідно додати доступ викладачу. Натискаємо кнопку Share, поділитися, Public and Share Link, опублікувати лінк, названня, категорія Education, активувати вашу ім'я та фамілію в якості розробника, брати все інше, та нажати кнопку генерації лінка. Після цього вашому викладачу достатньо буде відіслати в Facebook, Instagram або на e-mail ось цей лінк. І ваші колеги, студенти або викладачі зможуть побачити ваш звіт по індивідуальній роботі та побачити ваші анімаційні ролики, що є на даному звіті. Також, коли ви будете додавати інші лабораторні роботи, ми додали щось, додали один якийсь елемент, необхідно після додавання нової інформації в цей проєкт нажати кнопку Share, Public and Share і натиснути кнопочку Update Link, щоб у хмарному сервісі ваш проєкт було оновлено і всі ті, хто має до нього доступ, бачили актуальну інформацію. Будь ласка, обов'язково натискайте кнопку оновлення вашого проєкту. Дякую за увагу. Навчайтесь разом з нами.